Вельмишановні брати і сестри, хочу запросити вас на біблійну школу, яка відбудеться з 6 лютого до 31 березня 2023 року. Стаціонарна у місті Харків. Ну і онлайн для всіх, хто зареєструється за номером телефону плюс 38 050 010 10 35, після чого вас перенаправлять у вайбер-групу зі щоденним посиланням на урок. Всі 2 місяці школи будуть присвячені стосункам з Святим Духом. Ми маємо чітку мету, щоб ви навчилися мати з ним спілкування, чути його голос і бути керованим Духом Святим. З понеділка по п'ятницю ми будемо починати з молитви, прославлення і поклоніння. Потім, протягом години, я навчатиму вас про стосунки з Святим Духом. А протягом наступної години своїм досвідом взаємовідносин з вами поділяться безліч відомих в Україні та по всьому світові служителів. Ви зараз їх фото бачите на екрані. Стосунки з цими людьми мені дав Господь. Вони знають Духа Святого і мають з ним близькі стосунки. Саме це зробило їхнє служіння відомим у всьому світі та сприяло спасінню мільйонів людей, а також безлічі унікальних чудес і знамень, що супроводжували їх протягом життя. Шановні брати і сестри, реєструйтесь на біблійну школу просто зараз. Особливо поспішіть ті, хто бажає навчатись стаціонарно у місті Харків. Вірю, що для вас Господь приготував безліч чудових переживань. Всі, хто бажає мати керівництво Духа Святого, того, хто посланий, щоб з нами бути, щоб в нас бути, щоб стати нашим партнером, утішителем, цілителем, щоб спрямувати нас на шляхи істини, запрошую. Реєструйтесь за номером телефону плюс 38 050 010 10 35. Навчання в біблійній школі буде безкоштовним. Нехай Бог вас рясно благословить. Амінь.